цій пісні немає змісту, в цій пісні нема натхнення. Колись жваві активісти зустрічаються годення. Свобода у теплому ліжку, на що тепер мода? Жити в затишку, ти знову кортаєш людей у їх долі. Запропонуєш хліба і солі, куди відлітають останні думки своєї уяви, в чиї сни. І знову сьогодні змінює завтра, для когось надія, а для когось втрата. Люди із прізвищем ваше височість, покриті м'якою пухнастою ковдрою з людських кісток і залізобетону.